Плацебо можна зрозуміти, як це відбувається. Ми візьмові полягає в ефекті плацебо. Не зовсім зрозумілому феномені, коли трави, ліки, лікування, що не повинні давати жодного ефекту, та найчастіше підробки чи імітації ліків дивовижним чином змушують людей почувати скрипчувати. Плацебо уже не діє. Плацебо порожні мрії. Плацебо кожен всередині має мету. Плацебо, але так часто не там і не ту. Плацебо уже не діє. Плацебо порожні мрії. Плацебо кожен всередині має мету. Плацебо, але так часто не там і не ту. Немає часу на пусті розмови, години тік-так. З приводу усіх питань звертайся до адміністрації. На кшталт, що захищає шоколадний дрон чергового наглядача, його величності гаранта. Ефект відторгнення, байка не про зміну влади, не про тест, а констатація стагнації держави. Завзятий хліборок від лану і Толстого тут не хоче працювати за насіння, та тікає в Польщу звідти вже й далі, брате. Розумію, це життя, але я вірю в краще. Має бути панацея, сім'я єдина, як в плані Далласа нас посварили. Ця кривава біння нам залила очі, остогидло відбивають гроші на патронах і пророчать зміни. Але Джордж нам коштує не менш ніж 28 гривень, серце як пустушка. Як нещасної дитини плаче, і батьків не бачить, ті працюють у дві зміни. Тут лецейдво, я хапаю мікрофон. Мій район як на долоні, ми потрапили в полон. Йоу, проблема не лише Києва, а цілком країни. Мозок глядачів тебе перетворився на руїни. Це файний засіб перетворення людей на зомбі. Принцип дії такий самий, як на підкладеній бомбі. На тебе дивиться з бігборду шановний добродій, але насправді то не гідник, красномордий злодій. Для рабів штучна війна, вмирайте, вірте нам. Брехня поглине просто таким, як чорна глибина. Як довірливих студентів не паха націлена. На наше майбутнє ця пушка націлена. Народився, виріс, потерпів та помер. На дивані дивлячись новини з пивом як Гомер. Тепер ти не заважаєш владі ділити бабки. Можеш поставити крапку, вдягнувши білі тапки. Матерії тонкі пронизують тіла і розум. Задовільний результат приймати як відмінний досить вже. Доза знань підвищилась з початком ери години. Універсальний гнучки, це кредо покоління, що винесе поправку остаточно в конституцію України. Ти той самий, хто причинить суд до позитивних змін. Мені от та пілка, начебто золотий візьму покращень почуття. Вже не потрібно плацебо, ні-ні, я створюю нове життя. Уже не діє плацебо, порожні мрії. Плацебо, кожен всередині має мету. Плацебо, але так часто не там і не ту. Плацебо,